Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні я беру в роботу новий проект, новий процес і, звичайно, хочу поділитися з вами. Буду знімати сьогодні відео на фоні такої краси. Ось такі гарнезні осінні квіти. У мене нещодавно був день народження і чоловік подарував мені такий прекрасний букет. Обожнюю осінні кольори, осінні квіти. Ось така краса. І новим моїм проєктом буде, звичайно, ось такий ведмедик, який викладається стразами. Це досить відомі ведмедики. Я впевнена, що ви їх бачили вже в різних соцмережах. Купувала я цей набір ще минулого року на AliExpress, і руки дійшли тільки тепер взяти його в роботу. Висота цього ведмедика десь біля 18 см. Буде викладатися цей ведмедик ось такими стразами в блакитному кольорі. Тут є стрази в двох розмірах, малесенькі і трішки більші. В такому пакетику стрази, але в наборі немає клею і не було стилуса і лоточка. Тож я візьму ті, що в мене є від попередніх наборів. Так, це значить мій набір, мій ведмедик зі стразами, але в мене є ще два ось таких ведмедики. Дівчатка, кому цікаво, хто хоче собі придбати, я відпродам, звичайно, по закупочній ціні, по якій я купувала на AliExpress. Ось такі ведмедики, і до них йдуть страви в такому самому блакитному кольорі, як мої, і в такому гарному синьому. Я, звичайно, хотіла би в таких стразах собі теж ведмедика, але вирішила залишити собі в блакитних стразах. В набір входить просто ведмедик і страви. Клей – це не проблема. Купити невеличку баночку клею і використовувати для приклеєння страз. Отож, якщо вам цікаво і ви хочете придбати собі такий наборчик ведмедик зі стразами, пишіть мені в Instagram. Я вам відправлю поштою, куди вам потрібно. Так, значить, приступаю до роботи. Буду клеїти ведмедика на клей, яким покривала. Це навіть акриловий лак, а не клей. Акриловий лак. Я таким лаком покривала свої картини, які я малювала фарбами по номерах. У мене залишився лак. Можна, я думаю, також використовувати лак, яким ми покриваємо алмазну вишивку, або ж купити в будівельному магазині будь-який клей, невеличкий тюбік, невеличку баночку, та використовувати. Так, хочу відкрити стрази. Тут типу зіп-пакет, але він такий, прям, знаєте, крепко закритий. Так. Так, ось такі йдуть дрібненькі стрази в наборі. Бачу, в цих блакитних і синіх теж так само. Теж там є дрібненькі стразинки і крупніші. Ой, як вони гарно переливаються. Така вже краса. Я не вмикала ніякого освітлення штучного. Знімаю при денному освітлення, але бачу, якісь хмари трішки сунуть. Сонце то є, то немає. Ну, зараз цей блиск не так помітно, але дуже гарно переливаються стрази. Ведмедик буде надзвичайно красивий. Так, мабуть, я це все буду робити на аркуші, щоб не замастити стіл, тому що я можу. Так, ці дрібненькі стрази будуть використовуватися в важкодоступних місцях. Це десь під ручками, ну, можливо, носик треба буде викласти такими маленькими стразами. Вже буду, знаєте, дивитися по ходу діла. Так, в мене не дуже, знаєте, такі зараз нігті.
для зйомок, скажімо так, тому що я зняла гель і лікую зараз свої нігті після покриття гелем. Так як мої дуже ослабли. Тому, будь ласка, на мої нігті не звертайте увагу. І так, беру я на щіточку лак. Покриваю вушко. Навіть не те, що покриваю, а так, знаєте, буду потрішки наносити цей лак. Стилус з масою вже готовий. І просто буду викладати стразінки. Так, мені через телефон не дуже видно. Хочу так, щоб і вам було видно, і самі дивитися, що ж я там роблю. Так, більше лаку потрібно, тому що не дуже липне страза. Мені здається, на клей буде зручніше, тому що він більш тягучий, густий. Побачу, якщо в мене нічого зараз не вийде з цим лаком, то я, звичайно, теж куплю клей. Але я думаю, що все вийде. Так, нічого не бачу через телефон. Можу сказати відразу, що потрібно купувати клей, тому що лак дуже рідкий і не дуже, знаєте, добре він. На нього липнуть ці стрази, або більше його наносити. Ну, треба, знаєте, приловчитись. До всього треба приловчитися, настроїти роботу, скажімо так, а потім все піде як по маслу. Так, нанесла більше лаку, пробую далі. Так, ну що я скажу, перше моє враження на цей лак акриловий для картин по номерах не дуже аж так зручно клеїться стрази. Тому що він досить рідкий, на клей буде набагато зручніше. Так, проводимо експерименти далі. У мене є ось такий лак, ще новий запечатаний. Купила я в сусідньому будівельному магазині його давно вже. Так, тут на кришечці є, мені буде достатньо. Ну, він, бачу, теж досить таки рідкий. Але все рівно, знаєте, хочу спробувати його. Можливо, на нього буде краще все клеїтися. Побачу. Так, ну якщо не підійде зараз ще цей лак, то не знаю. Зйомки і робота з цим ведмедиком перенесуться, мабуть, надалі. Тому що в мене клею зараз такого немає вдома. Треба їхати в магазин купляти. Ну, буду зараз пробувати. Ой, сонечко знову вийшло, як же ж гарно блищать стрази, вони просто переливаються. Так, дівчатка, я хочу вам показати на сонечку цей блиск прекрасний, гарнющий. Подивіться, яка краса. Так, ну що ж, процес пішов. Зразу вже бачу, що якщо клеїти на лак стрази, то його треба багатенько наносити на саму основу. Але все ж таки краще придбати клей, і за допомогою клею буде набагато краще. Клей, бачу, в наборах з такими ведмедиками йде в тюбіку з таким довгеньким носиком. Дуже зручно нанесли клей, приклеїли стилусом стрази, і не потрібно ніяких щіточок і нічого. Але так як в мене є банка лаку для алмазки, то, звичайно, я використовую лак. Надіюсь, в мене все вийде. Так, зараз я відключусь, викладу
частину цього ведмедика, потім покажу вам, що в мене вийде. Якраз вийшло сонце, подивіться, як гарно виблискують стрази на цьому ведмедику. Я уявляю, яка це буде краса, коли він буде готовий повністю. Неймовірний блиск. Так як я клею на лак стрази, звичайно, лаком верх страз після викладки я не буду покривати. Не хочу втрачати цей прекрасний блиск. Подивіться, яка краса. Так, викладаю далі. Зараз буду викладати задню частину цього вушка і візьмусь потім за слідуючі. Ну що ж, викладаю я вже друге вухо цього ведмедика. Знаєте, потрібно настроїти процес, скажімо так. На цей клей теж все ідеально клеїться, точніше на лак, а не на клей. На лак я клею. Просто його треба побільше наносити на основу. Тому що я зразу дуже тоненьким слоєм наносила лак, а тут вже прям так багатенько його наношу і дуже добре тримаються стрази. Так що, якщо у вас є лак для покриття алмазки, то використовуйте. Але я ж кажу, проще купити клей і буде менше мороки. Поки я викладаю ось це вушко, стрази на цьому вже хорошо приклеїлись, добре приклеїлись, лак висох, все добре. Ось такий красунчик виходить потрішки. До мене тільки що, поки перезвонили мої рідні, поки поговорила з своїми по телефону, то вже виклала половину ось цього вуха. Все дуже добре клеїться. Головне, стилус не обмащувати в лак, тому що це незручно для викладки. Ось так, акуратно, не спіша. Знаєте, можливо, є якийсь порядок викладки цих страз на ведмедиків, я не знаю. Я викладаю так, як я вважаю за потрібне. Просто підряд рядами викладаю звідси вушко, ну а позаду вже хаотично. Можна теж рядами, але в мене ззаду, бачите, так вже трішки хаотично виходить. Але голову все ж таки, я, мабуть, буду теж рядами старатися викладати. Так само всього ведмедика рядами, воно так буде краще. Тому що тут рядочками якось воно, да, акуратніше виглядає. А ось тут хаотично, ну теж гарненько. Побачу, як буде виходити, так і буду викладати. Я не дуже, знаєте, над цим заморачуюся. Головне, щоб мені було зручно під час роботи, під час викладки. Постояв цей лак на кришті, трішечки вже густіший став. І з ним зручніше працювати, коли він густіший. Думала, сьогодні викладу більше, але скажу вам, теж займає час викладка такого ведмедика. На сьогодні, мабуть, все. Розкажу вам ще, як я роблю принцип викладки. Можливо, це неправильно, я не знаю, можливо, хтось по-другому викладає. А мені подобається, як рядочками стрази викладені, я це зрозуміла по передній частині вушка. Нагадую, що передню частину вушка я рядочками викладала, ззаду ось так хаотично. І голову теж я вирішила викладати рядочками, але в мене не зовсім це рівно виходить, тому що в нас іде нерівна, да, мордашка все одно фігурна така, і через те не зовсім рівні рядочки в мене виходять.
Значить, я собі межу зробила ось так донизу, проклала рядочок страз, і вже від цього рядочка ось так ряд за рядом буду викладати донизу стрази. Треба ще тут цей рядочок докласти. І ось так ряд за рядом я буду викладати всю мордашку. Де трішки зміщені стрази, такі пустоти невеличкі між ними получаються, я заповнюю малесенькими стразами з пакетика. Ну, в загальному виходить все гарно. Всім привіт ще раз. У мене настав вже слідуючий день. Сьогодні взяла цього прекрасного ведмедика в роботу, і в мене готова вже ось одна ручка. Повністю виклала вчора голову. Все добре висохло. Я скажу вам, лак для покриття алмазки дуже гарно тримає стрази, висихає, стає прозорим, нігде нічого не видно. Так що на нього теж чудово можна клеїти ось такі стрази. Єдине, що я можу порадити, це коли лак трішечки загусає, такий густіший стає, на нього супер приємно, легко клеїти стрази. Ось він так на кришці постоїть хвилин 10-15, стає трішки густішим, і саме на такий лак я клею стрази. Дуже приємний процес, знаєте, точно такий антистрес. Дуже приємно все робиться. Арт-терапія – це 100%, 100%. Тому що робота надзвичайно приємна. Я ось так лаком покриваю руку ведмедика і рядочками викладаю стрази. Не пам'ятаючи, це я говорила тут в попередніх включеннях чи в Instagram, коли рілси знімала, але хочу також цих ведмедиків і в інших кольорах. Звичайно, не в усіх, тому що він є прямо в різних кольорах, але ще десь 2-3 кольори хотіла б купити і викласти. Тому що сам процес, сама робота мені дуже сподобалась, приємно викладається, гарно все виходить. І як такий, знаєте, декор десь чи дитині в кімнату, чи собі десь на комоді в кімнату покласти, дуже гарно буде виглядати. Ну, як завжди, знаєте, на камеру не виходить дуже гарно. І зразу все викласти. Це ж так завжди. Хочеться на камеру, щоб все було швиденько, гарненько, а воно виходить трішки навпаки. Ось так на цей лак я викладаю стразинки. Вони гарно висихають. Треба плотніший слой трошки лаку накласти, тому що стрази щось не хочуть приставати. Хотіла на фоні сонечка зняти блиск цих страз, але в нас сьогодні похмуро. По прогнозу, здається, має бути дощ. То вже, мабуть, буду знімати цей блиск, цю красу на фоні сонечка в інший день. Я думала, знаєте, відзніму по цьому ведмедику декілька різних відео, але потім вирішила все ж таки все помістити в одне відео, тому що тут немає багато чого показувати. І від початку до завершення роботи по викладці цього ведмедика все покажу в одному відео. Дівчатка, хто з вас вже викладав таких ведмедиків, напишіть в коментарях, як вам робота, як вам результат, чи вам все сподобалось. А можливо, у вас вже багато є цих ведмедиків? Пишіть, поспілкуємось. Ну що ж, показую вам, на якому етапі в мене робота над цим ведмедиком. Зараз викладаю саме животик, ручки, спинка, голова, вже все готово. На ручках добре вже підсох лак, все чудово тримається, гарно виблискує.
і продовжую роботу над цим красунчиком. Сказала моя донечка, що не вистачає цьому ведмедику оченят, і я задумалась над тим, щоб зробити їх чорними стразінгами. Тому що ми знаємо, що ці ведмедики йдуть якби без очей, да, собі просто так фігурка, але, можливо, приклею дві маленьких чорних стразінки. Подумаю, подивлюсь. Можливо, так і зроблю. Ну що ж, продовжую роботу далі. Зустрінемось в наступному включенні. Ну що ж, показую знову вам цього красунчика. Він майже вже весь готовий. Мені залишилось викласти тільки одну лапку і буде фініш. Ось така милота виходить. При штучному освітленні він теж гарно виблискує, але, звичайно, при денному сонечку, при денному світлі це нереальний блиск, перелив цих страз. Взагалі дуже шикарно виглядає. Обов'язково відзніму в коротенькому відео надалі в сонячну погоду цього ведмедика, так як я зараз ще за вечір хочу довикладати цю лапку і вже завершувати це відео. Сьогодні була дуже похмура погода, весь день йшов дощ, дощу теж треба, звичайно, я люблю теж осінні дощові дні. Взагалі обожнюю, люблю кожну пору року. І осінь одна з найулюбленіших, скажімо так, з найулюбленіших сезонів, обожнюю теплу осінь, коли опадає вже листя, світить сонце, прохолода осіння, взагалі осінь – це моя пора. Так, мене щось вже понесло в сторону з ведмедика та й перейшла вже на пори року обговорювати. Продовжую викладку цього неймовірного красунчика і покажу вже вам в слідуючому включенні фініш цієї роботи. Ну що ж, показую вам готову роботу. Вчора довикладала цього ведмедика. Він за ніч добре висох, точніше страза на ньому добре висохли за ніч. Все гарненько тримається, нічого не відпадає. Якраз зараз світить сонечко і дуже добре знімати, показувати сяйво цих страз. Ось така краса в мене вийшла. Довго немає що розповідати, тому що ви все бачили у відео під час роботи, все викладається цікаво, якби не складно. Надалі планую колись також купити ще декілька ведмедиків в різних кольорах, але це, я думаю, буде трохи пізніше, тому що, знаєте, повикладала і поки що не хочу відразу купувати нові набори. Ось така вийшла неймовірна краса. Дуже гарно переливається на сонечку. Дуже гарно виглядає. Моя донечка відразу каже, що хоче собі його в кімнату забрати. Я не проти, звичайно. Це буде ведмедик для моєї доці. Інколи, можливо, буду брати його для зйомок. Для зйомок, точніше, знаєте, як декор буду використовувати. А так, то він буде прикрашати кімнату моєї донечки. Також по бажанню своєї Дашулі я зробила йому очі та носик чорними, круглими стразінками. Ось така вийшла краса.
Як вам такий ведмедик в алмазній техніці? Пишіть свої враження, пишіть коментарі під відео. Будемо спілкуватись. Ну а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових відео.